Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський звільняє Пристайка. Пристайко був послом України в Великобританії, пише Олексій Гончаренко. Після слів Зеленського про Уоллеса і дякувати йому кожен ранок, Пристайко сказав, що це нездоровий сарказм. За це його і звільнили. Пристайко, дякую за роботу, він був гарним послом у Великобританії, зробив дуже багато всього для України. Зеленському хочеться сказати, що інтереси держави ставлять вище за свою власну роздратованість. Не можна звільняти ключового посла у ключовій країні лише тому, що він не сказав, що наш Володимир Олександрович найкращий та наймиліший президент у світі. Зіновій Бібрецький щодо хамства Зеленського на саміті писав наступне. Зеленський знову вмикав 95 квартальну поведінку. Якщо міністр хоче, будемо прокидатися вранці, всі дякувати. Що ще він хоче? Публічна сварка з міністром оборони Великобританії – це так в стилі 95-го кварталу, тільки платою будуть життя українців. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Україні варто було б більше дякувати Заходу за зброю. Коментуючи критику президента Володимира Зеленського через відсутність запрошення та чітких термінів вступу до НАТО. За словами Волеса, на тлі бажання українців швидко отримати всю можливу допомогу не завжди говорять, що вони вдячні за ту, що отримали. Подобається нам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи вдячності. Іноді ви просите країни відмовитися від власних запасів озброєнь, а повторні вимоги з боку Заходу можуть призвести до відторгнення деяких ключових електоратів, додав британський міністр. Волос розповів, як торік приїздив до України, щоб отримати перелік необхідної зброї. Знаєте, ми не Амазон. Я сказав їм це минулого року, коли їхав 11 годин, щоб отримати список, заявив він. На Заході не розуміють хамського тону Зеленського звертання до НАТО. Вони ж виховувались не в криворізьких підворітнях. Маю надію, що західні партнери розуміють це все. Тарас Чорновіл щодо цього писав наступне. Ну от і закінчилася інтрига. Можна вигадувати, що завгодно, але Зеленський добився того, що доки він при владі, шансів на вступ в НАТО Україна не отримає. Вигідна є короткострокова процедура, насправді застосована не буде. Відомо, що за покращення перспектив для України боролися багато людей. Це і зарубіжні лідери симпатики нашої держави. Найперше на Уседа і Дуда, але також інші друзі, зокрема з Фінляндії. І деякі наші відсторонені цією владою дипломати, маю на увазі Костянтина Єлисєєва. Багато в ці дні зробив Петро Порошенко, але хамство, шантаж Зеленського, головне його категорична відмова від демократичних і антикорупційних реформ зробила своє. На щастя, це прямо не відобразиться на підтримці України в захисті від агресії. До речі, попри демарші, є скандали. Зеленського неочікувано і дуже важливу зброю нам під саміт таки надають. Відбулася прес-конференція генсека Столтенберга. Її транслювали в прямому ефірі три виключені. З цифрового мовлення канали є не транслював олігархічно-ватний телемарафон. У підсумку із сказаного генеральним секретарем Альянсу. Україна отримає запрошення до НАТО, коли погодяться усі союзники і будуть виконані умови. Ніхто з кротами, реваншистами, узурпаторами, диктаторчиками, корупціонерами та іншим паскудством Україну в альянс не прийме, тобто доки при владі Зеленський змін очікувати годі. Україна не отримає ПДЧ, адже її влада від цього стандартного механізму відмовилася. Так, нам кажуть, що в майбутньому для вступу нам не будуть виставляти цю стандартну процедуру. Не бачу причин для телячої радості. Вчора детальніше описав, що ми втрачаємо через відміну для нас ПДЧ. Проукраїнський президент Ющенко таку відповідь у 2008 році сприйняв як трагедію. Про чиїсь там зе-резидент вважає саме цей пункт своїм успіхом. Своїм так, а України. Усі вимоги, передбачені попереднім пунктом, це те саме ПДЧ, але без гарантії вступу. Замість військової складової ПДЧ, яку ми могли довиконати менше, ніж за рік, нам підготують довгострокову, попередньо акцентували, що багаторічно, але вирішили пом'якшити. Програму військової допомоги для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. Отже, це на багато років, тут також явний регрес. Хіба мародерів Резнікова Єрмака потішить, що на цю реформу виділятимуть по 500 мільйонів доларів. На рік. Дякуємо, дуже дякуємо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.